осіннє свято. Дорогі та любі діти, вже скінчилось тепле літо. Трохи і похолодало, осінь золота настала. Ми її запросимо у гості. Говоримо, за торт до нас, пані осінь, поспішай скоріше до нас у гості. Ми про неї вірші прочитаємо, вона нас почує і завітає до нас на свято. Маргарита, перший вірш скаже? Завітала осінь, сад наш пожовтів, і берізки в галі стали золоті. Так, Паша. Ой, радісно нам на святі.
Закружляємо в тальмочку, ще й притупним каблучком. Ідіть скоріш сюди, малята, будемо разом танцювати. Танок з листочками. Ідіть трошки, дітки, назад. Thank you.
мабуть, Вітрушка, Петрушка до нас в гості хоче завітати. Ну, та є сука, я тобі до нас в гості. Ой, чули ти не знаю. Що це там гості? Звичай. Вони заспівали твою улюблену пісню, як та називається, «Дощик». І ти з ними заспівай. Діти, ставай на ножки, на ноги. Yeah.
Thank you.
Ні, лисичко, яблучка не можна зривати. Краще подивися і потанцюй з нами, як діти наші вміють танцювати. Зараз дітки з тобою виконають таночок, чок-чок, хопа-чок. Так? Так. Діти, давайте приготуємося. Да, пошел. И дальше.
і наші шишки на зиму. Тримай. Так. Наші теж грибочки на зиму. Іди сідай. Ні, звірята, не можна яблучка зривати, бо мисливець їх охороняє, влучно з рушниці стріляє. Чекав, яблучка нам залишає. Давай, бігу. Бігу до лісу. Тобі. Все, свято закінчилось.